Україну без України. Підсумки відеосаміту Байдена та Путіна. Як оцінює розмову офіційної Київ? Чи отримала Україна гарантії безпеки і чи спокійніше стало на кордоні? Готували масовий розстріл студентів. В одному з коледжів України планувався теракт. Хто організатор та яка реакція СБУ? Зарплатний страйк. На Львівщині гірники знову протестують через борги. Скільки шахт припинили роботу та скільки їм винна держава? Дорогі харчі. Чому рекордний врожай не врятує українців від подорожчання хліба і до яких цін варто готуватись? Овації для Меркель, присяга нового канцлера Шольца. Як минув день історичного транзиту влади в Німеччині і чого чекати від нового уряду Україні? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. 2 години говорили про Україну, ескалацію та санкції. Байден запевнив Путіна, що Вашингтон не дозволить повторення сценарію 2014-го, а Путін казав, що вторгнення не планує. І українськими землями хоче заволодіти не він, а НАТО. Результати переговорів, за якими напередодні стежив весь світ, сьогодні оприлюднили на офіційних сторінках і Білий Дім, і Кремль. От тільки є нюанс, про Україну говорили без України. Байден так і не зателефонував Зеленському, хоча це анонсували в українському МЗС. Говоритимуть американський та український президенти начебто завтра, 9 грудня, принаймні про це пообіцяли у Вашингтоні. Про те, про що домовилися Байден та Путін, ключові заяви вивчала Ірина Іванова, вона у Вашингтоні. Перемови на 2 години, обговорення на кілька днів. Щойно завершилася розмова, адміністрації президентів почали готувати офіційні заяви. Штати були першими. Поки Джо Байден обдзвонював європейських лідерів і особисто розповідав про результати переговорів, Білий Дім влаштував брифінг. Президент Байден прямо сказав Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну, США та наші європейські союзники у відповідь вживуть серйозних економічних заходів. Ми надамо Україні додаткові оборонні потужності і підсилимо наших союзників у НАТО на східному флангу. Цікаво, що в риториці Білого Дому вперше використали військовий термін «фланг» на позначення кордонів блоку. Раніше замість нього вживали цивільні означення. А в заявах такого високого рівня кожне слово має значення. Стає зрозуміло, США налаштовані рішуче. І своєю зброєю обрали санкції, від яких раніше утримувалися, аж до зупинки другого північного потоку. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять. Тож позиція Вашингтона чітка. Росія повинна знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. А ще повернутися до переговорів, які б допомогли врегулювати ситуацію в Україні. У Москві тим часом оприлюднили власне тлумачення діалогу. На сайті Кремля про можливі санкції з боку Америки лише одне речення. А Путін звинуватив Київ у демонтажі мінських домовленостей, НАТО у створенні загрози. В нас не може не безпокоїти перспектива можливого прийняття України в НАТО, тому що за цим, безусловно, послідує розміщення там відповідних воєнних контингентів, баз і угрожаючого нам оружия. А що ж Київ? Спочатку в офісі президента анонсували телефонну розмову Байдена і Зеленського по гарячих слідах, тобто одразу після переговорів між Вашингтоном і Москвою, але не склалося. Розмову перенесли на завтра. Однак Зеленський позитивно оцінив результати переговорів американського та російського президентів. Докладніший коментар пообіцяв після особистої розмови з Байденом. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна
реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Тож обговорення триватиме. Обидві сторони домовилися взаємодіяти далі на рівні робочих груп і невдовзі знову поспілкуватися. Та чи почули один одного співрозмовники, покаже ситуація на нашому східному кордоні. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому президентські переговори не закінчуються. Найближчими днями лідер Франції Еммануель Макрон планує зателефонувати Зеленському та Путіну. Мета дзвінків та сама – обговорити питання деескалації між країнами, кажуть у Єлисейському палаці. Термінове обговорення українського питання у британському парламенті. Депутати викликали на засідання представника Міністерства закордонних справ країни, аби дізнатися про дії уряду у випадку нападу Росії на Україну. Як реагуватиме Лондон на можливе вторгнення, розкаже Світлана Чернецька з Британії. Зазвичай порядок денний британського парламенту готують завчасно, але в разі термінових подій депутатам дозволено вносити зміни. Зокрема, за згоди спікера можна невідкладно викликати на трибуну будь-якого міністра чи заступника. Цього разу причиною для нагальних дебатів стало українське питання. Ініціатором термінового обговорення став консерватор Боб Сілі. Він вважає цілком можливим, що за кілька тижнів у Східній Європі розгориться масштабна війна. Тож Велика Британія повинна розуміти повну картину і напрацювати відповідну стратегію. Незалежно від того, відбудеться вторгнення Росії до України цього місяця чи наступного року, Путін намагатиметься досягти трьох цілей за час останнього десятиліття при владі. По-перше, розчленувати Україну. Влітку він сам говорив, що не поважає її кордони. По-друге, розгромити єдність НАТО. І по-третє, зацементувати російську ідентичність як держави, що є ворожою та протилежною Заходові. В уряді обіцяють готові до швидкої та рішучої відповіді на розвиток подій. Велика Британія має чітку позицію. Будь-яке воєнне вторгнення до України було б стратегічною помилкою. Російському уряду слід очікувати серйозних наслідків. Ціна вторгнення буде катастрофічно високою. Щоправда, депутати так і не почули, як далеко готовий зайти уряд в питанні майбутніх санкцій. Парламентарі наполягають, що бити треба по найболючіших місцях. Насамперед, це зупинка газопроводу «Північний потік-2», який іде в обхід України. І бути готовими до такого радикального кроку, як від'єднання Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. А паралельно треба посилювати допомогу Україні. Велика Британія має особливу відповідальність як підписант Будапештського меморандуму, який гарантував територіальну цілісність України. До речі, Росія теж була її підписантом. Чи не вважає уряд, що потрібно збільшити підтримку не лише українських сил на Донбасі, але й тих, хто захищає українські порти Чорного моря від можливого вторгнення з окупованого Криму? Лише за минулий рік Лондон надав Києву понад 50 мільйонів доларів допомоги, а британські вояки провели тренування за участі приблизно 20 тисяч українських солдатів та офіцерів. Це означає, що у нас є дуже близький стратегічний партнер, який готовий не лише висловити стурбованість, а й допомогти стати поруч, допомогти фінансово, допомогти політично, допомогти військово. Це означає, що сигнал, який надіслано Путіну не тільки від Сполучених Штатів, але й від Британії. Британський уряд також запевнив, що й далі підтримуватиме вступ України до НАТО, а в парламенті створять окрему депутатську групу, яка допомагатиме Києву доєднатися до військового альянсу. Водночас в Лондоні зараз триває перший так званий британсько-український стратегічний діалог. Його ініціювали, щоб поглибити співпрацю між Києвом та Лондоном. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». До Лондона вже вирушив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. У Великій Британії він пробуде 2 дні. Дипломат сподівається на підтримку України у безпековому питанні. А поки дипломати шукають оборонної підтримки у партнерів, тиші на Донбасі немає. Сьогодні противник з мінометів гатив по українських позиціях на всіх напрямках, а у Майорську обстріляв житловий будинок. І з чим пов'язують таку активізацію ворога наші армійці, дивіться в репортажі Руслана Смищука.
Луганщина. Українські позиції навпроти тимчасово окупованого Первомайська. Це стабільно напружений напрямок. Тут ворог стріляє по наших бійцях регулярно. З мінометів стріляли, з стрілецької зброї. По-різному буває. Було трошки навіть вдячний так, в деякий момент. Напередодні противник гатив тут із заборонених мінометів просто посеред білого дня, розповідають армійці. Після влучання перших мін ворог коригував вогонь і атакував знову. 14:30 був перший прильот, це були міни. Перший, другий без 15, і так в течені дня, потім після обіду от почався обстріл. Обстріл був мінометний, потім гранатомети, СПГ ще додали. Вояки розповідають, противник обстріляв майже всю смугу їхньої відповідальності, накриваючи і центр, і фланги. Слышно було, що 5-10 кілометрів від нас лежились. Таку активність пов'язують із нещодавньою ротацією ворога. Навпроти українських позицій до бою стали свіжі сили. За останній період, там останній тиждень часу, тобто, ну, такі обстріли вони якби регулярні відбуваються часто. Потім, ну, вони так і, можна сказати, якби короткострокові. Там деякий час постріляли і все, ну, тобто затихли. Потім тишина, потім знову відкривають вогонь. І ось у цьому пересвідчуємося і самі. Зав'язується черговий стрілецький бій. І це тоді, коли тут, поблизу передової, постійно чергують патрулі ОБСЄ. Якщо на інших напрямках це часто стримує ворога, то тут ні. Спостерігачі, які є, воно, ну, ніяк не впливає на них, взагалі ніяк. Тобто вони, то що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали там обстріл. Має бути в такій-то годині, значить він і буде. Що ж до загальної ситуації на лінії фронту, за минулу добу кількість ворожих обстрілів дещо збільшилася. Однак без поранених і втрат серед українських вояків. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Скупчення російських військ поблизу українського кордону обговорювали на всеукраїнському з'їзді штабів тероборони. Делегати порушили питання необхідності змін у законодавстві, які б дозволили сформувати легку піхоту з колишніх бійців АТО або ООС. Ті добре знають місцевість на Донбасі і у разі ескалації змогли б одними з перших протистояти ворогу. Зараз територіальна оборона – це просто-напросто резерв для Збройних сил України. Треба включити громадськість, включити величезний потенціал величезної кількості ветеранських організацій, військово-патріотичних організацій, громадських волонтерських організацій. Вони готові підставити плече державі. Основні функції визначені в законі про основи національної спротиву. Це охорона важливих об'єктів, охорона державних і місцевих органів влади. Це допомога в розгортанні Збройних сил України. Це прикриття державного кордону. Спільну декларацію про європейську перспективу сьогодні підписали український президент та прем'єр Хорватії. Андрій Пленкович нині перебуває з дводенним візитом в Україні. Під час перемов політик наголосив, Україна досягла значного прогресу в імплементації угоди про асоціацію з ЄС. Також сторони визначили ключові напрями подальших реформ. Володимир Зеленський зазначає, цей документ наближає Україну до членства у Євросоюзі та НАТО. Важливим є підписання сьогодні спільної декларації щодо підтримки європейської перспективи України. Хорватія є вже шостою державою Європейського Союзу, з якою Україна уклала такий важливий політичний документ. Високо цінуємо і тверду підтримку з боку наших хорватських партнерів руху України до членства в Альянсі. Ми підтримуємо європейські ініціативи України, підтримуємо процес реформ і вважаємо, що це найкращий шлях для того, щоб покращити якість життя українців та пристосувати правову систему й економічний ринок. Стриманий до Росії та підтримує Україну. У Німеччині офіційно починає роботу новий уряд. Його очолив Олаф Шольц. Він став 9-м канцлером Німеччини. Тож від сьогодні вхід до сесійної зали Бундестагу для Ангели Меркель закритий. Про те, як минув історичний день передання влади в Німеччині і чого чекати Україні від нового уряду, розкаже Тетяна Логунова.
Я вітаю на трибуні для почесних гостей виконувачку обов'язків канцлера Німеччини пані Ангелу Меркель. Аплодисменти не вщухали кілька хвилин. Ангела Меркель слухала їх із гостьової трибуни парламенту. Для високопосадовиці, яка понад 30 років була депутатом Бундестагу і 16 канцлером країни, відтепер вхід до сесійної зали закритий. Ангела Меркель більше не член парламенту і не очільниця уряду. Вона йде з великої політики. Президент Німеччини пропонує обрати на посаду канцлера пана Олафа Шольца. Голосування за нового канцлера було поіменним і таємним. Щоб стати наступником Ангели Меркель, Олафу Шольцу потрібні були 369 голосів. Він набрав більше – 395. Пане Шольце, ви приймаєте результати голосування? Так. Це було гучно і чітко. Пане федеральний канцлере, я вас вітаю. А потім Шольцу довелося попоїздити Берліном. Спочатку в палац Бельв'ю, де його офіційно призначив головою уряду президент країни. Звідти знову в парламент, щоб скласти присягу. І нарешті у відомство канцлера, щоб прийняти справи від Ангели Меркель. Епоха Ангели Меркель добігла кінця. Від сьогодні в Німеччині новий канцлер. Олафу Шольцу 63 роки, з них 46. Він провів у лавах соціал-демократичної партії. Був мером Гамбурга, міністром праці, фінансів та віце-канцлером. Характер стриманий та виважений, за що поза очі його охрестили Шольцоматом. Німцям Шольц обіцяє підвищити мінімальну зарплату, пенсії та врегулювати зростання цін на ринку нерухомості. Світові, що Німеччина і надалі буде гарантом сильної та суверенної Європи. Позиція нового канцлера щодо України теж відома. Він засуджує анексію Криму, виступає за реалізацію Мінських угод і готовий підтримувати другий північний потік, допоки Росія не поставить під загрозу роль України як транзитера газу. А ще планує продовжити роботу нормандського формату. Можливо, навіть під час першої закордонної зустрічі з президентом Макроном. Перший візит буде до Парижа. Я вже давно оголосив про цей намір і дотримаю слова. А от що робитиме Ангела Меркель, залишається тільки здогадуватися. Вона не раз говорила, що спочатку планує відпочити. І точно не претендуватиме на жодні посади в Німеччині та міжнародних організаціях. А ще Меркель готова давати поради чинним політикам, якщо ті їх попросять. Утім, не публічно, а в приватному порядку. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Потужний вибух у середмісті Дніпра. Вранці на Жвавій вулиці рвонула автівка. Очевидці кажуть, перед вибухом чули ляск, а потім із машини повалив вогонь. Коли на місце приїхали поліція та рятувальники, в багажнику чекав сюрприз – автомат на дистанційному керуванні. Його вилучили на експертизу, як і саму автівку, яка перетворилася на брухт. Постраждалих немає. Кому належало авто, поліції не повідомляють. Справу передали до СБУ. Вони планували масову бійню, а тепер можуть сісти за статтею «теракт». В СБУ в Черкасах запобігла масовій стрілянині в коледжі. Там двоє студентів придбали зброю і почали підшукувати спільників, які пішли б на вбивство. Що відомо про студентів, як довго вони розробляли план і, головне, навіщо? Станіслав Кухарчук шукав відповіді на питання. Ми зараз біля того політехнічного коледжу, де мав статися масовий розстріл. Його планували двоє студентів цього навчального закладу. Один із них в інтернеті через соціальні мережі розповсюджував інформацію про цей майбутній злочин. Ба більше, придбав для цього два небойових пістолети, які з легкістю можна переробити на бойові. Та на інформацію в інтернеті вчасно відреагували в СБУ. Крім цього, вони закликали доєднатися до їх злочинної групи для фізичної розправи над однолітками. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили два пістолети, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Обоє студентів вже дають покази, щоправда, підозру їм ще не оголосили. Слідчим вони розповіли, що на ці дії їх підштовхнуло цькування з боку одногрупників і бездіяльність викладачів. Щодо можливого булінгу, прокуратура вже проводить перевірку. Зі слів порушника, а також із доказів, було підтверджено факт, що над ним знущувалися.
вивчали, скажімо так. І це було підставою готування його до вчинення цього злочину. Водночас звертаю увагу, що це все ще перевіряється в рамках кримінального провадження. Інформацію щодо можливого розстрілу студентів у коледжі підтверджують, але коментувати поки не наважуються. За словами директора, щодо булінгу в навчальному закладі вже провели внутрішнє розслідування, і за його результатами кілька викладачів вже понесли дисциплінарне покарання. Це не зв'язано з булінгом. Несумлінне виконання своїх посадових обов'язків, були винесені догани класному керівнику, завідувачу відділення, і також був звільнений заступник директора. Поки СБУ відкрило провадження лише за фактом підготовки до терористичного акту. Якщо провину студентів доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Вбила власну дитину, а потім виструбнула з вікна. Сьогодні в Харкові мати задушила свого дворічного сина, а потім вирішила вкрутити віку і собі. Про свою дію жінка попередила поліцію. Коли ті прибули на виклик, побачили жінку на землі під будинком. Вона залишилася живою, зараз із численними травмами у лікарні. У квартирі ж правоохоронці знайшли тіло хлопчика. Підштовхнути на злочин матір могла невиліковна хвороба. Вона сказала, що лікарі повідомили про тяжке захворювання, яке в неї було виявлено. З її слів, ніхто не зміг би піклуватися, як вона, за її дитиною. Тому вона вирішила вбити її та саме покінчити життя самогубством. За попередню інформацію, на психіатричному обліку вона не перебуває. Водія вантажівки, причетного до смертельної аварії на Чернігівщині, затримали. Його підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, кажуть в офісі генпрокурора. Чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення. Зараз він у лікарні під охороною поліції. Тим часом тіла всіх 13 загиблих уже ідентифікували. Їхнім похованням опікуватиметься місцева влада. Родичам жертв також обіцяють страхові виплати. Коли і про які суми йдеться, чиновники поки що не кажуть. У лікарні досі перебувають 7 постраждалих. Серед них і 16-річний юнак. Усі з тяжкими травмами медики жодних прогнозів не дають. Нагадаю, аварія сталася напередодні зранку поблизу села Брусилів. Вантажівка лоб у лоб зіткнулася із маршруткою. В області сьогодні день жалоби. І знову моторошна аварія, знову з маршруткою постраждали 10 людей. На Тернопільщині дорогу не поділили легковик та рейсовий автобус. Останній їхав з Тернопіля до Кременця. Аварія сталася буквально 3 години тому. Деталі поки що невідомі. На місці зараз поліція, швидкі та рятувальники. Аби дістати усіх постраждалих, надзвичайники спецінструментами розрізають побиті машини. Ковзанка замість дороги, аварії, багатогодинні затори та збій у роботі транспорту. І так по всій країні. У столиці сьогодні стояли тролейбуси через обмерзання дротів. На Вінниччині суцільна ожеледиця, а на Західній Україні машини позносило в кювети. Коли ж розпогодиться і що треба знати водіям, перш ніж сісти за кермо? Тетяна Бобрик зібрала найактуальнішу інформацію. Погода випробовує українців на міцність. З вечора – ожеледь, зранку – рясні дощі, а надвечір – -1. І столиця перетворилася на справжню ковзанку. Через ожеледь на дротах тролейбуси простояли без роботи цілий день. Водії у безвиході. Скільки стояти їм іще ось так посеред дороги, вони просто не знають. Час, два, три, 4 години. Чекаємо команди. Машини їхати не можуть. Ні до контакту з напряженням. Напевне, буде стояти тут тролейбус всю ніч, тому що об'єднання провода. Чи буде ночувати друга зміна в тролейбусі спати, чи не буде, ми ще не знаємо. Я перша зміна, а чи буде друга, то, якщо буде, треба брати великий бутерброд, гарячий чай, ну і спати тут. І до зимових примх традиційно всі виявилися не готові. Затори, черги на транспорт. І я сюди їхала 3 години тому, я годину чекала і стою, вже змерзла. Вже, мабуть, 45 хвилин я чекаю. Осінь неудобна, рідко ходять.
Дуже погано, холодно, сильно. А ще через негоду автівки не їздили, а буквально ковзали. Ось дорога на Вінницю. А тепер дорога на Козаків. Із кюветів витягали машини й на Хмельниччині. Одні зносило з дороги, інші застрягали у снігу. Рятувальники визволили із снігової пастки карету швидкої, на борту якої перебував хворий. Буксували вантажівки й на Буковині. Одну з автівок занесло задніми колесами в кювет. Інша ж не могла заїхати на підйом на обледенілій дорозі, тож перекрила рух. Негода вирує і на Прикарпатті. Сьогодні в регіоні оголосили штормове попередження. У горах снігу намело з півметра. У сніговому полоні третій день і Рівненщина. Таку примхливу погоду до нашої країни приніс середземноморський циклон. Циклон потроху все-таки буде найближчими днями покидати територію України. Він буде відходити у північно-східному напрямку. Але невеликі дощі ще будуть спостерігатися до кінця цього тижня. А вже з наступного понеділка, за прогнозами, прийде потепління. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 8. А от коли засніжить і вдарять справжні морози, синоптики сказати точно не можуть. Тетяна Бобрик, Сніжана Сидорук, Іван Сірецький, Василь Міновщиков, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Щеплення в маси. Поштарі, працівники Укрзалізниці, рятувальники, соцпрацівники тепер мають бути вакцинованими. Відзавтра без щеплення їм на роботу зась. Уряд розширив перелік професій, для яких імунізація проти ковіду є обов'язковою. Тож тих, хто ще не отримав хоча б однієї дози, усуватимуть від роботи без збереження зарплати. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. Колір жовтий, а карантин суворіший. На Кіровоградщині від понеділка посилили обмеження. І хоча регіон весь час перебував у жовтій зоні, правила там зараз як у червоній. Як жителі сприймають нові обмеження і чи готові їх дотримуватися? У рейд вулицями Кропивницького разом із правоохоронцями виїхали і наші кореспонденти. Колір тепер не має значення. Від понеділка в постійно жовтій Кіровоградщині тепер теж посилені карантинні вимоги. Тепер вони такі самі, як і в червоній зоні. У ТРЦ, кафе, ресторанах, магазинах можуть перебувати лише вакциновані, хоча б однією дозою. Альтернатива – негативний тест або довідка про нещодавнє одужання. Чи дотримуються жителі Кропивницького нових правил? Вирушаємо в рейд із поліцейськими та співробітниками Держпродспоживслужби. З 6 грудня діють нові правила. Перевіряємо заклади торгівлі, розважальні заклади на предмет того, чи мають право особи здійснювати безпосередню участь у цьому процесі. І на наявність сертифікатів безпосередньо, чи є вони в наявності. Вакциновані особи чи не вакциновані. У продавчині цього магазину сертифікат є. Кав'ярня навпроти теж працює за правилами. Кажуть, документи перевіряють і у відвідувачів. Хоча це вже позначилось на прибутках. Я сам переболів, тому я розумію цю проблему. Але ж є такі справи, що, як бачите, у нас сьогодні трошки не так зайнято. Оце є питання, як ми будемо завтра жити. Та не всі охоче дають документи на перевірку. Ось у цій крамниці продавчиня робити це відмовилась. Ви вакциновані? Це медична перевірка. Ви для того, щоб здійснювати торгівлю, ви повинні мати при собі відповідний сертифікат про те, що ви вакциновані. На даний момент його немає. У сусідньому магазині ситуація схожа. Ви вакциновані? Один раз. Один раз? Так. Є у вас підтверджуючий документ, можливо, діє чи? Поки ще нету. Усі порушення правоохоронці фіксують. Якщо їх не виправлять, на власників закладів складуть адмінпротоколи. А тоді їх чекає вже й штраф – 17 тисяч гривень. На даний час протоколи не складались. Постійно проводиться профілактична робота. Поступово ми перевіряємо і в подальшому я... Сподіваюся, що все буде добре і наша територія буде захищена. Посилення карантину.
карантинних вимог найбільше відчув малий бізнес. Попри те, що на місцевому ринку в Кропивницькому усі з сертифікатами, покупців тут все одно небагато. Купівельна спроможність у людей ще дуже мала, дуже слаба. Ось буває годину-півтори стоїмо, взагалі ніхто не підходить. Дуже. А тепер ще оце податки будуть підніматися, оце ж не знаю, що взагалі буде. До позначки хоча б 70% вакцинованих Кіровоградщині ще далеко. У регіоні щеплено менше, ніж третина населення. До того, уже другий тиждень поспіль в обласному департаменті охорони здоров'я фіксують стрімке зменшення охочих імунізуватися. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Попри високий врожай, він буде дорожчати. Хліб – головний стратегічний продукт, а воно у всьому дорогі енергоносії, які напряму впливають на вартість буханця. Тож, коли чекати нових цінників та як можна стримати подорожчання, наші кореспонденти з'ясовували. На хлібзаводі у Нових Петрівцях робота кипить цілодобово. Понад 800 працівників щодня випікають тут тисячі кілограмів хліба. Потім ці буханки розвозять по регіонах. Обсяг солідний. У нас работают поточные линии, туннельные печи, как вы видите, ну, на которых работают, обслуживают одну линию, там 3 человека, 4, в зависимости от продукции. То есть уровень механізації достатньо високий. Упаковка, порізка – це також у нас механізовано. Усе виробництво налагоджене як єдиний механізм і потребує чималих затрат. І не лише фізичних, а й енергетичних. А ціна комуналки впливає на ціну буханки. В пределах 10-15% это если брать энергоносители только на хлебозаводе. Если брать еще доставку продукции до покупателя, то там еще больше, потому что ну, машины, все видят цены на заправках и видят, как они растут. Да? Поэтому в общей сложности то там будет процент, наверное, до 30. І це не межа, кажуть тут, на хлібзаводі, бо за останні місяці газ для підприємств подорожчав у 7 разів, електроенергія – удвічі. Тож, аби не працювати собі у збиток, доведеться змінювати цінники. Оскільки хліб всьому голова, дуже важливо, щоб хліб був доступен людям. Дуже приємно, що це найсучасніше підприємство, яке вкладає гроші в производство, модернізує. Но даже оно, даже это современное предприятие уже испытывает серьезные трудности в связи с повышением цен на энергоносители. Тож депутати пропонують встановити пільговий тариф для таких підприємств, аби соціальні продукти залишалися доступними. Ми будемо ставити вопрос о том, щоб на товари першої необхідності, хліб, сахар, то, що человек покупает каждый день, была льготная цена на энергоносителя, не может предприятие из-за вот такой непрофессиональной позиции правительства платить больше $1000, 35 тысяч гривен платят сегодня за газ. Якщо ж ситуація не зміниться, ціна на хліб ще до Нового року може зрости на кілька гривень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Скасувати допомогу по безробіттю, яку надавали на час карантину, виплати випускникам навчальних закладів і тим, хто звільнився з армії. І не тільки. З такими пропозиціями звернувся до Верховної Ради уряд. Також пропонують прив'язати розміри, тривалість виплати до страхового стажу. Тобто, якщо зараз усі отримують однаково у разі ухвалення законопроєкту, що молодша людина, то менше одержуватиме. Майже вдвічі. Так хочуть зекономити близько 3 мільярдів гривень. І з цим погоджуються не всі. Я считаю, что каждый, кто поднимет руку за этот закон, кто нажмет зеленую кнопку, по сути, впишет себя в историю настоящего, беспрецедентного, просто уникального геноцида против простых людей за все несколько десятков лет, а может, за всю историю нашей страны. Это настоящее преступление забрать у безработного право выжить. В Одесі визначилася з бюджетом міста на наступний рік. Скільки грошей планують заробити у 2022-му, а скільки витратити? Про це дивіться далі. Це була остання сесія Одеської міськради цього року. На засідання прибули й народні депутати. Микола Скорик порушив питання повернення проспекту Маршала Жукова, його історичної назви. Проведені общественні слухання. Можна цю ситуацію відстоювати в суді. І я думаю, що суд, якщо ми все правильно зробимо, законно, суд будет на нашей стороне, потому что Юрий Константинович Жуков – это тот человек, даже при всем моем негативном отношении к закону о декоммунизации, он человек, который боролся с фашизмом.
вони не підпадають під закон о декомунізації, ці люди. Та головне питання сесії – бюджет на наступний рік. Передбачається, що дохідна частина – майже 12 мільярдів 800 мільйонів гривень. А от витрати на мільярд менші. Головна стаття видатків – зарплати бюджетників. Основними бюджетоформуючими джерелами, як і в попередні роки, залишаються чотири джерела. Це податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний податок. Бюджет, зрештою, ухвалили. Депутати вважають, кошторис хоч і збалансований, але все одно в умовах пандемії грошей на медицину недостатньо. Лише 2,5 мільярди. Тому що ми не розуміємо, буде ли наступна хвиля, яка вона буде, буде ли новий штам, які він буде нести наслідки і к чому ми повинні готуватися. Сьогодні ми можемо тільки предполагати, але ми розуміємо, що нам потрібні резервуари для хранення кислорода, що нам потрібно збільшувати количество коек, эти койки должны быть хорошего качества. Нам нужно увеличивать техническое оснащение всех медицинских учреждений. Водночас у мерії заявили, новий кредит принаймні поки що брати не планують. Нагадаю, раніше Одеса вже 5 разів позичала гроші. Оксана Григорєва, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Дві доби під землею. На Львівщині понад три десятки шахтарів відмовляються підніматися на поверхню. Кажуть, урвався терпець через зарплатні борги. Грошей люди не бачили з вересня. Аби вислухати вимогу протестувальників, у шахту спустилася наша Христина Гашенко. Шахта Червоноградська. Тут працює майже тисяча людей. Із них 32 шахтарі вже другу добу під землею. Спеціальною кліттю людям опускають їжу вниз. Хліб, гарячий борщ, хліб. Щоб поговорити з гірниками, ми опускаємося на глибину шахти, а це майже пів кілометра під землею. Ще кілометр у глиб шахти і зустрічаємо гірників. Під землею вони бо третій місяць поспіль не отримують ані копійки. Більше грошей немає і взагалі не збирається переводити. Ну, не знаю, це вже такий крик душі, що вже просто виходу інакшого немає. Та не всі витримують підземні умови. Через підвищений тиск сімох гірників медики вивели на поверхню. То вода мінеральна, то що сталося, за що мали пити, щоб було, щоб не від спраги не було мерти. Економити зараз воду? Мусимо якось. Чим? Дітей, сім'ю годувати. Комуналка, хто може, кредити має. Ті, хто залишився тут, підніматися на поверхню не планують. Будемо чекати, поки гроші не поступлять на наші рахунки. Хоч якісь. Дітям треба подарки купити до Миколая. Грошей немає. Страйкерів підтримують їхні колеги на поверхні. Свою роботу зупинили ще три копальні. Частина шахтарів перекрила трасу міжнародного значення, яка веде до українсько-білоруського кордону. Заборгованість, а це понад 300 мільйонів гривень, частково спричинена зниженням ціни на вугілля. Починаючи із березня місяця, ціна на вугілля впала з 200 до 1650. В результаті ми стали збиткові і перестали заробляти на себе. У нас збитковість, але ж люди у нас працюють. Ще одна причина боргів – відвантажене вугілля. Деякі державні підприємства, які отримали сировину, за неї досі не розрахувались, а це понад сотні мільйонів гривень. Дана ситуація зараз пакова. Не можу я сказати, що вирішить колектив, але стояти і не добувати теж вугілля. Потім нам ніхто тим людям не дасть заробітну плату. Правильно? Правильно. І на це керівництво повинно дати відповідь. Остання надія на підтримку з боку держави, кажуть на підприємстві, яке керує львівськими шахтами. Єдине, щоб депутати підтримали, тому що попередньо цю зміну до закону вони прокатали просто-напросто. Це буквально минулого тижня. Чекали, що буде все ж таки рішення про погашення боргу, але його не прийняли, не вистачило голосів. Однак уже увечері шахтарі таки отримали частину грошей. Майже 40 мільйонів на рахунки держпідприємства надійшли із держбюджету. І хоча гірники одержали ще не все зароблене, лише по кілька тисяч гривень. Страйк тимчасово зупинили і піднялися на поверхню. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Нова фаза дипломатичного бойкоту. Слідом за Америкою, Австралія, Нова Зеландія, Британія та Канада відмовляються їхати до Китаю на Олімпіаду 2022. Проте офіційно причини в кожної країни різні. Як Пекін реагує на спортивний бойкот і які політичні наслідки він може мати, наші кореспонденти розкажуть.
Після торгово-економічної війни 2018-го між Вашингтоном і Пекіном нове протистояння. Цього разу дипломатичне. Усе через репресії в країні. Нещодавній кричущий випадок з китайською тенісисткою Пен Шуай, яка зникла після звинувачень одного з урядовців у сексуальних домаганнях. У зв'язку з геноцидом, який здійснює керівництво КНР щодо уйгурів в Сіньцзяні, а також іншими порушеннями прав людини, адміністрація Байдена не відряджатиме дипломатичну чи офіційну делегацію на Олімпіаду та Паралімпіаду в Пекін. Ми 100% підтримуємо Олімпійську збірну США і вболіватимемо за наших спортсменів удома. Проте не збираємося долучатися до фанфар Олімпійських ігор. Дипломатичний бойкот США уже підтримала Нова Зеландія. Щоправда, не через політику, а через коронавірусні обмеження. А також Австралія. Там, окрім репресій китайської влади, обурені блокуванням імпорту австралійських товарів. Ми завжди раді обговорити з китайським урядом усі наявні проблеми. З нашого боку немає жодних перешкод. Проте китайське керівництво неодноразово відмовлялося робити кроки назустріч. Водночас Австралія ніколи не поступиться своїми інтересами. У Пекіні не забарилися з відповіддю. Нікому не цікаво, приїде офіційна делегація Австралії чи ні. Їх взагалі ніхто не запрошував. Австралійський уряд просто сліпо наслідує кожен крок Америки, не відрізняючи чорне від білого і не маючи меж. Китай рішуче засуджує це, а Сполучені Штати ще заплатять за свої дії. Стежте за новинами. У Міжнародному олімпійському комітеті до дипломатичного бойкоту США поставилися з повагою. Це політичне рішення, і ми його поважаємо. Що важливо, воно не порушує право американських спортсменів брати участь в олімпійських змаганнях у Китаї. За даними деяких ЗМІ, невдовзі до бойкоту США також може приєднатися Японія. Зимова олімпіада в Китаї триватиме від 4 до 20 лютого. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Ризикнули своїм життям заради порятунку людини. На Рівненщині поліціянти і медики витягли пенсіонера із палаючого будинку. Вони першими прибули на місце і, не чекаючи рятувальників, кинулися на допомогу чоловіку, чим і врятували йому життя. Про героїв нашого дня. Сніжана Сидорук. Пожежа спалахнула ось у цьому будинку в місті Дубно. Місцеві називають його маєтком, бо дерев'яний дім збудований ще всередині 19 століття. Першими сюди примчали поліцейські, були неподалік на виклику. Зовні, кажуть, не було ані вогню, ані диму. Я відкрив двері, ось ці. Зразу звідси пішов їдкий дим. Нічого не було взагалі тут видно, дим стояв. І видно, що спереду щось горіло. У димовій завісі Іван з напарником усе ж таки змогли розгледіти чоловіка на підлозі. Ось тут він десь лежав. Там не було часу щось, скажімо, думати і зволікати. Дим був дуже великий, тут горіло все, ну, і чоловік ще був при тямі. Цієї миті прибули і медики швидкої. Не роздумуючи, кинулися рятувати чоловіка. Щоб витягти його із задимленої кімнати, кажуть, самим довелося лягати на підлогу. Із засобів захисту органів дихання мали лише медичні маски. Один якби ліг на землю, світили так само, бо не було нічого видно. Його за ногу взяли, а ми цього чоловіка за ногу і витягнули звідти. Ми зразу його виняли в веранду, потім виняли на поріг, от метрів 5 від будинку, дали під спину кожуха, носілочки, в машину. З потерпілим нічого, не ушкоджений, не надихався. І цю спецоперацію медики та поліцейські провели ще до приїзду пожежників. Щоб втратити свідомість, достатньо кількох вдихів або кількох хвилин. І потерпілий мешканець цього будинку був дійсно в реальній небезпеці. Вогонь рятувальники загасили. Попередньо будинок спалахнув через коротке замикання, кажуть фахівці. Повністю вигоріла одна кімната. Врятованим чоловіком виявився господар будинку. В'ячеславу Камінському, 63, каже, пожежу хотів загасити сам, але не вдалося. Пам'ятаю, що я подзвонив на 101, просив допомоги. Викликав і впав. Добре, що я живий. Дякую всім, хто мені допомогли. Самі ж поліцейські та медики свій учинок героїчним не вважають. Кажуть, на їхньому місці так вчинив би кожен. Масштаби ризику усвідомити ще не встигли. Гордість якусь відчуваю, що треба рятувати людей надалі.
надавати їм допомогу, так як я присягнувся на вірність українському народові. Згідно протоколу, згідно всіх даних, нам не дозволяється вогнище небезпеки. Мають надзвичайні ситуації тим займатися. Учинок дубинських медиків і поліцейських професійні рятувальники називають відважним, але ризикованим. І просять українців такого не повторювати, а одразу телефонувати до служби порятунку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.